Проміжні вибори у США пройдуть у вівторок, 8 листопада, але вже з березня країна активно голосує на праймеріс, так званих попередніх виборах, коли визначаються кандидати від партії. На кону 435 місць у Палаті представників і 35 в Сенаті. До того ж, в цілій низці штатів обирають місцеві органи влади. Незважаючи на те, що кампанія в самому розпалі, оглядачі вже прогнозують невтішний підсумок для демократів. За даними аналітиків, партія Джо Байдена швидше за все втратить більшість у Палаті представників, а за найгіршого для них сценарія ще й контроль над Сенатом. Втім, партія чинного президента майже завжди програє проміжні вибори, кажуть аналітики. One of the reasons it has to do with turnout. Одна з причин полягає у явці виборців. Люди, які не задоволені станом справ в країні, партією президента, в даному випадку республіканці, з більшою ймовірністю візьмуть участь у виборах. Невдоволення – це сильна мотивація. Друга причина – це те, що ми називаємо термостатична реакція. Що це означає? Суспільство в даному випадку є певним термостатом. Термостат призначений для підтримки постійної температури у приміщенні. Тобто виборці завжди схильні голосувати у напрямку політики, протилежної тій, яку веде Вашингтон. На проміжних виборах у 2022 році ситуація для чинного президента і демократичної партії, окрім історичних тенденцій, посилюється ще й економічними проблемами. Інфляція в США сягла 40-річного рекорду, перевищивши 8,5%. І за даними соцопитувань, саме зростання цін американці вважають проблемою номер один. Республіканці, очевидно, хочуть на цих виборах сфокусуватися на інфляції, цінах на бензин, нібито нездатності демократів вирішити ці проблеми, а також певним чином на війні в Україні. Демократи ж, у свою чергу, захочуть грати на фігурі Дональда Трампа і в кожному невизначеному окрузі нагадати виборцям, що якщо ви оберете республіканців у Конгрес, ви оберете прихильників Трампа. Міжнародна політика традиційно хвилює американців менше, ніж внутрішні справи і проблеми. Але війна в Україні і одноголосна підтримка Києва, кажуть експерти, згуртувала американців з різних політичних таборів. Ця тема залишається у фокусі уваги виборців і політиків. Окрім підтримки однієї країни, це підтримка ідеї відстоювання демократії, а також страх, що бездіяльність дозволить авторитарним режимам поширюватись по всьому світу і стати його частиною. Тому я думаю, що і громадяни США, і політики в обох партіях розуміють невідкладність ситуації. Якщо ми не будемо діяти і не продовжимо підтримку міжнародних зусиль, то ми зіткнемося з довгостроковими, дійсно негативними наслідками у всьому світі. Проміжні вибори у США вважаються тестом для чинного президента. Проте цього разу в центрі уваги також популярність його попередника. Глядачі уважно стежать за тим, як голосують за кандидатів, яких підтримує Дональд Трамп. Від цього може залежати не тільки його шанс на перемогу, але й те, якою буде республіканська партія. Судячи із вчорашніх результатів праймеріс, це був досить хороший день для Дональда Трампа. Деякі з кандидатів, які виступали проти нього і підтримали імпічмент проти нього, програли. Це нестабільна тенденція, але немає явних ознак, що виборці-республіканці відвертаються від Дональда Трампа. Не кожен підтримуваний ним кандидат виграє, але поки ми не спостерігаємо фундаментальних змін. Повна політична картина стане ясною вже ближче до осені. А поки ж праймеріс ще повинні відбутися більш ніж в половині штатів. Юрій Мамон, Дар'я Дійгуц, Голос Америки.